У Закарпатській ОДА відбулася багатостороння зустріч за участі голови тимчасової спецкомісії з питань захисту прав інвесторів з представниками консульств Словаччини, Румунії та Угорщини, а також першим заступником голови Закарпатської ОДА Олегом Коцюбою та депутатом Закарпатської обласної ради, заступником голови комісії з інвестицій та розвитку бізнесу Петром Добромільським. На засіданні сторони обговорили актуальні питання двосторонньої співпраці між країнами, плани з поглиблення економічного співробітництва та розвитку інвестиційного потенціалу Закарпаття. Одразу після засідання народна депутатка зустрілася із представниками ЗМІ, де розповіла про основні напрямки роботи та головні завдання тимчасової спецкомісії. Зі слів Галини Янченко, завдання ТСК – реагувати на звернення і скарги бізнесу, вирішувати їхні проблеми на інституційному рівні та ініціювати зміни до законів і підзаконних актів. Ми обговорили питання залучення інвестицій в Україну, обговорили, власне, які законодавчі ініціативи в цьому плані вже зробила Верховна Рада. Йдеться і про конкретні законопроекти, які сприятимуть інвестиційному клімату, і так само про виділення бюджетних коштів. Зокрема, на 2020-2021 рік на Закарпаття була виділена безпрецедентна сума на ремонт і будівництво доріг. Це 6,5 мільярдів гривень. Галина Янченко також зазначила, наразі вивчають ситуацію в регіоні, аби краще зрозуміти можливості для розвитку інвестиційного потенціалу Закарпаття. Адже, за її словами, політики найвищого рівня обов'язково повинні тримати контакт, розуміти, що відбувається на місцях і в яких питаннях необхідна підтримка. Тут є велика кількість секторів, на мою точку зору, поки що недооцінених. Це і туризм, мінеральні води, термальні води, виробництво або вирощування овочів, ягід, фруктів і їх, що дуже важливо, вторинна переробка. Тобто, насправді, є куди вкладати кошти. Перший регіональний офіс парламентської спецкомісії по захисту прав бізнесу відкрили саме на Закарпатті у місті Іршава. Учасники зустрічі кажуть, враховуючи специфіку регіону, прийом і консультації бізнесу тут буде проводити юрист, який, окрім української, вільно володіє угорською та словацькою мовами. Я сподіваюся, що ми будемо першими не тільки з точки зору відкриття регіонального представництва, не тільки першими завдяки нашим ініціативам щодо підтримки підприємництва на території Закарпаття, а й всіх інших питаннях. Сьогодні під час зустрічі з представниками дипломатичного корпусу вже ми підкреслювали, що ми вийшли з ініціативою відновити спеціальну економічну зону задля того, щоб інвестори мали свої преференції і з бажанням вкладували кошти в Закарпаття. В часи економічної кризи, спричиненої коронавірусом, інвестиції необхідні як ніколи. Не кредити, а саме зовнішні інвестиції можуть стати справжнім порятунком для української економіки. Для того, аби парламент був активним учасником цього процесу, і була створена тимчасова спеціальна комісія.